Поговоримо про те, що відбувається в Україні і в світі, про зміни в оточенні Росії, про те, що відбувається в Україні, і про можливі перемовини такі з Росією десь там під Килимом. Тож давайте почнемо нашу розмову з Тарасом Чорноболом, народним депутатом України 4 скликань, політичним аналітиком, експертом з питань міжнародної політики та популярним блогером. Посилання на телеграм-канал Тараса та YouTube є в описі під цим відео. Пане Тарасе, вітаємо! Вітаю, чи мене видно чути хоч якось? Видно і чути, слава хоч Богу. Хоч якось, але... Не відновилася в нас електрика, два за цю добу вже вдруге, і то фактично без перспектив. Але ми вдячні, що ви вийшли. Нехай якість така, яка є, але головне, що ви на зв'язку. Це важливо. Дякуємо. Так, щиро дякуємо, віримо. Ну, от у нас зранку так само на оболоні не було електрики, а зараз я подивився, в мене Wi-Fi вдома з'явився, відповідно, значить, є вже електрика. Дай Бог, щоб у вас так само вона відновилася, але будемо давати можливість говорити вам більше, щоб менше брати трафіку на себе. Отже, давайте почнемо ось з чого. У нас оця надзвичайна ситуація з наступом на Харківщині, це безумовно події тижня. ГУР, Збройні сили України, представники Офісу Президента, всі розповідали, що бачать підготовку наступу, всі говорили, що ми на 100% готові, у нас там фортифікація, у нас там все, значить, чекають ворога, і тут виходить, навіть фотки постали до слова фортифікації, і тут ворог переходить наш кордон і просувається на 8 кілометрів. От як таке може бути, що на другий рік війни ми, чи не ми, а влада певною мірою, там військові адміністрації брешуть, що насправді відбувається. Хіба не зрозуміло, що це питання життя і смерті, а не питання, типу, скільки там грошей ти поклав собі в карман, в кишені? Ну, напевне, війна не для всіх. І, напевне, це питання життя і смерті тільки тих, хто захищають Україну, а не тих, хто розподіляють гроші, тих, хто на них заробляють, крадуть. От в цей самий час виринуло дві цифри. Цифра 368, по-моєму, якщо не помиляюсь, мільйонів гривень, яка пішла на облаштування дороги Вовчанськ-Харків. Це щоб російським танкам було зручніше на Харків наступати звідти? Я не розумію. Причому ті кадри, яких показано, як відбувається робота по цій дорозі, це 100% без списання коштів. Ця дорога до першої зими, вона зліза, цей асфальт не буде триматися, плюс це зона бойових дій. Ті гроші, їх би вистачило на дуже серйозні фортифікації. Далі, відома цифра про мільярд, яка пройшла теж по цій області. А загально по фортифікаціях кажуть про 7 мільярдів. Саме там, по Харківщині. От просте питання, де ділися ті кошти? Насправді, вже є розслідування, вже є докази. Виявляється, що місцевий голова ОВА Синьогубов це проводив через свої якісь фірми-прокладки. Ми вже маємо історію з фітнес-тренеркою в Дніпропетровській області. Там, принаймні, зі скрипом, але була якась реакція. Тут зараз повний захист, повне відстоювання, жодних дій, жодних абсолютно реагувань на такі злочинні речі. Більше того, запустили замість того, щоб зробити реальну перевірку, що відбулося, провести термінові розслідування, тощо визначиться, що далі, чи є там взагалі хоч якісь фортифікації, запускають різних говорячих голів, особливо тих, яких прикупили серед військових, є там такі, які починають матом крити всіх тих, хто сумнівається, і верещати, що все в порядку, все чудово, фортифікації всі є. Це просто ви їх не бачите, вам не треба бачити. Військові їх не бачать. Ну, військовим теж не обов'язково бачити. І ворожі військові чомусь їх не бачать, проходять там, і навіть не здогадуються, що вони переходять через надпотужну лінію оборони. Тому що насправді нічого нема. Це відома історія і від військових, і від тих, хто пробує допомагати. От були виїзди. Пригадуєте, в березні місяці, в кінці першої декади, прилетіло щось дуже серйозно, прилетів від США. Я думаю, що на певні фортифікації були американські гроші, тому така паніка піднялася. Відправили відразу, причому категорично ні одної людини від опозиції, чи навіть від інших фракцій, навіть дружніх, відправили терміново три групи по 10 чоловік робити, знімати ролики про прекрасні фортифікації. Їх звозили по кількох цих потьомкінських селах, де були зняті окремі інтеркулярні. От пригадайте, якого типу? Ну, наприклад, такі, як Володимир Зеленський знімав інтерв'ю для
з зомбі-марафону на Чернігівщині. Всі, хто на це подивився, за голову схопилися. Я кажу, так це парк Київська Русь типовий. Це для імітації, це для ігор дитячих годиться. Воно не надається взагалі для фортифікації. Це не фортифікації, це просто декорації для дешевого серіалу. І от такі самі декорації, вони проїхалися десь на Запоріжжі, щось записали. Від військових звідти знаємо. Коли їм доводиться відходити на другу лінію, фортифікації нема. Авдіївка по Донеччині, знаємо. Відходили, фортифікації відсутні взагалі. По Часовому Яру, чому ворог пробравався на Височину, і така зараз страшна ситуація на Височині біля Часового Яру. Тому що там не було жодних фортифікацій взагалі. І на Харківщині, і на Сумщині ми маємо підтвердження, фортифікації теж не було. Більше того, військові самі власноручно лопатами, ще раз кажу, лопатами копали для себе окопи, траншеї, щоб хоч якось прикритися. При тому всьому, що є море, у нас же дорожнє будівництво було на повний розмах, і на відповідних площадках стоять не сотні, а тисячі грейдерів, тракторів, різної іншої інженерної техніки. Їх не надали військовим. Є тільки кілька ділянок, на яких готували якісь показові речі, знімали ролик для новин, як там копають тракторами. От передали від Порошенка, передають, напевне, від інших доброчинних організацій. От там тільки появляється взагалі техніка, якою хоч щось роблять. Бо насправді, ну ще раз кажу, є тільки демонстративно показові ділянки. Це розкрадання десь сумарно було на 40, ну десь на 60 мільярдів гривень. Розкрадання, причому майже тотальне. Тому це мародерство під час війни, інакше цього назвати не можна. Це, що стосується фортифікацій. А, ну добре, фортифікація. Причому почалася якась брехня, що там близько до кордону не можна копати, не можна їх створювати. Як не можна? Подивіться, як по самій лінії кордону ворог будує ці лінії Суровіки на то, що ми стріляємо, він будує. І не дуже це йому заважало. От зараз, коли застабілізувалася, ну кажуть, що застабілізувалася, військові кажуть, що ще не зовсім, ситуація на Харківщині. І ми маємо повертати ці території. Я вам гарантую, що зараз там фортифікації появляться. Тільки наші, а не наші, а ворожі. Вони будуть і прокопані, і вбетоновані буквально за лічені дні і будуть прикривати ті ворожі окупаційні сили. Ми не матимемо змоги ті 136, наскільки я зараз розумію, станом на вчорашній день, квадратні кілометри, просто так вернути. Тільки страшними жертвами, страшними ударами, страшними втратами. От це називається, коли вигадують причину. Не прикрити прифронтове місто Вовчанськ хоча б якимись траншеями, щоб військові могли там заховатися і лишити його в голому полі, не прикрити наступ від кордону в напрямку на Харків, ну це злочин. Більше того, маємо фотографії, коли були вироблені ще на початку 23-го року, оті так звані зуби дракона, оті пірамідки, вони звалені біля одного з сіл на Харківщині, від якого 18 кілометрів вже до Харкова. Вони звалені на узбіччі дороги. Їх досі навіть не викликали на трасу для захисту від можливого прориву військової техніки. А ворог саме туди рветься, там основний удар. Ну от маємо ці ситуації. Це злочин, це мародерство. І цей злочин, ну, він санкціонований з самого верху, я вам нагадаю. Прес-конференція Володимира Зеленського в останні дні лютого. Пам'ятаєте? Запитання. Всі ж знають, що фортифікації нема. Журналісти знають, місцеві жителі знають, військові знають. І журналіст питається, що з цими фортифікаціями, чи ви щось робите, чи щось готується. Відповідь наступна. Я був на Харківщині, там на 98% все готове. Це еталонні фортифікації, які найкращі в цій Україні рівняться на Харківщину. Якщо десь гірше, ніж на Харківщині, що може бути гірше, тоді з ними будемо розбиратися. Все, це поінформованість Верховного Головнокомандувача. Мені не цікаво, чи він сам збрехав, чи йому збрехали. За це має бути, ну, принаймні, голова ОВА має бути не просто звільнений, він має вже до сьогоднішнього дня бути ув'язнений. Слухайте, в наших ворог, тих, хто розкрадають, от ми дивимося на ворога, там зараз пішли арешти в Міністерстві оборони. І ми зараз будемо мати дуже погану ситуацію, коли ворога перестануть красти на обороні, і вони всю цю силу кинуть проти України, всі ті фінансові ресурси. А в нас крадуть так само до 100%. На фортифікаціях від 90 до 100. На озброєннях від 30 до 60%. Тобто нічого не змінилося. Може, останній буквально момент і ще про підготовку. Всі розказували, що буде цей наступ. Головне управління розвідки сповіщає, що він пішов по графіку.
Вони знали час і годину, коли почнуть наступати рашисти. Вони знали все. Це пряма заява головного управління розвідки. І що? Населення попередили, евакуацію з Вовчанська провели? Ні. Проводять зараз вже. Так, от зараз вже під вогнем там загиблі є місцеві, там багато поранених, є тих, кого захопив ворог, і вони розказують про страшні історії, що їм там погрожують вбивством, тому що про підготовку туди резервів, ще щось, хоч щось там відбулося. Ні, по-гарячому. Так, зараз там море техніки, зараз там вже копають під кулями, під бомбами, під всім. Тепер все робиться після того, як почалося вторгнення. Ну, всі казали, що це по графіку ми знаємо по годинах. Хто пане Тарасе, а ще питання от щодо можливих перемовин з Росією, про це вже йде розмова, тим більше Путін полетів до Китаю. У нас на каналі вийшло інтерв'ю з істориком, доктором історичних наук, паном Павлом Гайнижником, до слова посилання ось тут є, для тих, хто хоче передивитися. Так от він за кілька днів до відставки Залужного спрогнозував його відставку, хоча на той час влада це спростовувала. І він це спрогнозував ледь не до дня, коли його було звільнено, відставлено. І от він каже, що пропрацьовується певна схема, за якою війна зупиниться, в тому числі з втратою територій та, можливо, навіть зі змінами в Конституції. Тут у нас виникає питання, тому що суспільство точно це не підтримує, а чи владі все одно? Чи підтримує суспільство такі рішення, чи не підтримує? Вони все одно його будуть приймати. Як ви вважаєте? Давайте так. Перше, чи ведуться переговори? Так, ведуться. Чи планують якісь зміни до Конституції? Поки що не плануються, хоча в планах деяких є. Росія вимагає вилучити з української Конституції кілька положень, зокрема про майбутнє членство в НАТО. Вони б хотіли в ЄС, але про ЄС поки що мовчать. Це відомо, це відомі ті факти про те, що це готується. Там про всі шість пунктів ультиматуму Путіна з 29 березня зберігають для росіян силу. Вони здобули, їм дали можливість здобути перевагу на полі бою, а далі починається те, що називається посилення чи послаблення переговорних позицій. Реально до переговорів іде все. Росія не входить в переговори. Путін заявляє, от вчора він заявив, що вони готові на переговори, але Україна з Заходом не йдуть на всі їхні умови. А вони поставили свої чіткі умови, без них вони не погодять ні на що. Це всі шість пунктів ультиматуму. Це визнання всього, що окуповане російським, і Криму, і по ОРДО, і вже тепер нових тих захоплених територій. Це повна відмова України від НАТО, повна відмова. Це от та угода з квітня місяця про гарантії безпеки, до речі, на підписанні якої досі чинний указ президента номер 211/2022. Тобто нічого не помінялося. Все продовжується той процес реанімований, який був 29 березня. Згадайте, фактично відмова від Криму, відмова від цілого ряду інших питань, в тому числі мовна політика, взагалі політика гуманітарна, то що це скорочення озброєних сил України і відмова України від отримання іноземної зброї тощо. Тобто там не тільки питання про фіксації фактично як майбутнього кордону лінії фронту на момент старту переговорів. Це на цьому наполягає Китай, і чомусь Америка каже, відновлення, і НАТО кажуть, відновлення територіальної цілісності України. Китай каже, не буде ніколи більше ніякої відновлення територіальної цілісності України, виключно по лінії розмежування, де буде фронт зупиниться в період переговорів. І чомусь наша влада іде до Китаю і каже, ну, коли я би сказав, ми єдиною, ключова роль Китаю. Зеленський каже, так само в той день, коли голосувалася допомога Сполучених Штатів, сказав, ключова визначна роль Китаю в мирному процесі в Україні і в мирі у всьому світі. Це в Америці сприйнялося дуже болісно, бо в той день Китай звинуватили як вість зла за підтримку іранської атаки на Ізраїль. От ці всі речі, вони показують, що, ну, мені здається, українська влада вирішила, що йти саме на китайський варіант. А це розподіл України, це розчленування України по лінії фронту і створення там кордону, санітарних зон, все. Відмова від території України. Фактична відмова, тільки вона не буде закріплюватися формально в Конституції. Може, зрозуміло, що населення на це не піде. А тепер, що стосується населення, насправді, як мені здається, влада робить вже досить тривалий період чітку програму формування суспільної думки на підтримку ідеї мир будь-якою ціною, будь-якою. Територіальних втрат, втрати гідності, втрати перспективи в НАТО, в Європейському Союзі, втрати всього, але тільки за мир.
Для чого і робляться всі ті події? Ну, слухайте, почалася ця історія не сьогодні. Згадайте, червень місяць, коли відбулася Копенгагенська змова. Я у вас про це розказував колись. Це перше те засідання отих радників. І після того там було впевнені, що все буде хорошо. Іноземні журналісти знайшли витоки з тих засідань, де було підкреслено дуже чітко, що мирні переговори почнуться в липні. Не цього року, а минулого, 23-го року. Потім це все зірвалося. Але з того часу, саме з червня місяця минулого року, почалося лякання населення. Пам'ятаєте, коли появилася теза? До того все пробували говорити, ну десь 2-3 тижні, ну 2-3 місяці, ну ще чуть-чуть продовжимо. А з червня місяця минулого року почалося. Війна буде на багато років, і оця теза – воювати будуть всі. Ніколи так не буває, щоб воювали всі, в жодній країні, в жодній війні, але воювати будуть всі. З того моменту була зруйнована система ефективної мобілізації, яка до того діяла, і була вона перетворена фактично на оце залякування. До того теж були проблеми, але оці всі демонстративно показові, причому вони розганяються через певні провладні ресурси, оті безчинства представників ТЦК, тощо, вони почалися відтоді. Тоді розпустили тих воєнкомів. Слухайте, ви згадаєте, ті воєнкоми, про яких тоді розігнали всіх тотально звинуватили в корупції, їхні заступники, їхні керівники відділів, вони провели колосальну мобілізаційну роботу весною 22-го року. Це люди, які там і ночували, круглодобово працювали. Їх всіх тотально звинуватили, при тому, що абсолютно більшість були чесними і самовідданими людьми. Їх всіх викинули і кинули туди людей, які не спроможні були цього робити. І вони не роблять. Але вони залякали суспільство. Суспільство в паніці, розкручування цього мобілізаційної істерії. Вона без перерви йде. Мобілізація не йде, а істерія залякування йде. Далі, ну оці провали, прокол на Харківщині, провал, рукотворний провал, про залякування суспільства, що зараз на Сумщині попруть, знову починають розказувати про те, що можуть піти на Київ і тому подібне. Ті ж всі речі, вони ж рукотворні. І мені здається, що це є пряме моделювання суспільної думки. Щоб суспільство казало, та господи, хай вже буде мир будь-якою ціною. Хай забирають все, що хочуть, тільки би пересталося це, щоб припинилася ця мобілізація, щоб припинився цей концтабір і тому подібне. Тому насправді, мені здається, що влада зуміла змоделювати суспільну думку. Якщо не буде там якихось вже крайніх форм, там щось на зразок, дійсно, як ви кажете, ваш експерт говорить про зміни в Конституції, ну їх не буде. Перше, хоча б через саму Конституцію. Це можна починати тільки після завершення воєнного стану. І, можливо, він не враховує, це дві сесії поспіль має проходити цей процес. Це занадто довга процедура, і вона зараз не може відбутися. Але там можуть бути хіба що залякування, що будуть зміни до Конституції, якісь зобов'язання в мирному договорі, тощо. Я думаю, що такого не допустять. Але буде якесь перемир'я, на якому встановиться новий кордон України, втратою цих територій. І влада фактично, де-факто, не де-юре, визнає нові реалії. Оце готують українці до цього. Але це дуже страшно, тому що насправді там будуть політичні передумови, які почнуть руйнувати Україну зсередини, а вони є. Я просто знаю про хід переговорів. І друге, там будуть вимоги, от те, що називалося демілітаризація. Україна має категорично не допустити на свою територію західних військових, і тому така протидія тому йде, хоча всі перед тим кричали, чому вони за нас не воюють, ми за них воюємо, а вони за нас ні. Оце перше. І друге, вимога, яку озвучив Китай, дуже чітка, і з нею, в принципі, я так розумію, не проти українська влада. Україна має відмовитися від західних озброєнь. Ви згадаєте, які провокації йшли проти рішення в США. Навіть звільнення Залужного відбулося саме в той день. Я вважаю, що воно мало бути пізніше. Тут я з вашим експертом не згоден, але звільнення відбулося саме в той день, коли в Америці вирішилося голосування в лютому. Вже в лютому могло бути остаточне голосування. І тоді це теж був ляпас. І оці згадки про Китай і все інше, вони не пробачаються там в західному світі. Але поки що вони не дали ефекту. У мене таке враження, що українська влада готова до того, щоб перестала надходити озброєння, так як говорять від Росії, від Китаю, і піти на всі вимоги. Це дуже небезпечно, тому що після того війна ж не закінчиться. Заморозка війни – це очікування, коли одна сторона стане дуже сильною, а друга – дуже слабою. Оте, що відбулося перед 24 лютого 2022 року, українська армія ослаблювалася, розпускалася фактично, озброєння не надходило і тому подібне, а рашистська максимально озброювалася, мобілізувалася. І оці мирні плани, про які я знаю, принаймні, вони передбачають саме такі результати. А це означає, що наступний наступ буде за рік, ну максимум за два, не за 20 років, як каже нам Буданов.
Богдана от ніколи в точку не попадає, а реально рік-два їм достатньо, щоб сформувати ударний кулак. І тоді ми будемо набагато слабші, ніж в 22-му році, а вони набагато сильніші. Ця загроза є, але зараз поки що питання йде про те, що буде, ну, остання буквально фраза, готується варіант так званої заморозки конфлікту з ранньою стадією корейських угод. Корейці почали підписувати розділ своєї країни набагато пізніше, через багато років, навіть десятиліть після того, як закінчились бойові дії. А до того діяв принцип заморозки і припинення вогню. Вони не передбачають необхідності прямих переговорів. А те, що кажуть, Путіним розмовляти Зеленський не може, так і не буде розмовляти. Це буде на рівні польових якихось командирів, якихось генералів, генштаб. І посередники, отаким чином це будуть. Я хочу нагадати, що ми зробили переклад і розбір третьої серії мерзенного серіалу «Трампістів про Україну» Зеленського. Його варто подивитися хоча б заради борця з корупцією Шокіна, біолабораторії в Україні та легітимного Януковича. Подивимось короткий ролик. Багато американців просто не знають, що війна в Україні почалася не з вторгнення Росії в лютому 2022 року, а за 8 років до цього з перевороту, здійсненого за дипломатичної та економічної підтримки уряду Сполучених Штатів. Демократично обраний президент України Віктор Янукович був шипою в оці США через свою відмову брати гроші від МВФ і натомість схилявся до Росії за фінансову стабільність. Але подумайте про зухвалість високопоставленого чиновника Державного департаменту США. Багато сенаторів США ще в 2014-му були причетні до повалення обраного уряду в Україні та називали це демократичною революцією. Версію українською мовою цього серіалу ми виклали у нас на Патреоні, бо серіал настільки мерзенний, що боїмося, що Ютуб нас просто забанить за нього. Але розбір цієї третьої серії вже є у нас на Ютубі. Відповідно, всі посилання є в описі відео. Обов'язково поцікавтесь. Ну, ми вже бачили, як, наприклад, говорили через Ердогана, і це так само не була пряма розмова Росії і України, була умовно через Ердогана і через ООН. Хочу ще раз перепросити у наших глядачів за ось такий не дуже зв'язок через те, що, ну, дійсно, пів країни без світла, і те, що пан Тарас у нас в ефірі, це взагалі диво, якщо чесно, ми саме так це і сприймаємо. І давайте тепер про американців і про візит Блінкена. Однією з причин просування росіян на Харківщині, там інколи називають те, що ми не можемо бити по території Росії американською зброєю, що там ГУР бачили накопичення військ, але, наприклад, Хаймарс туди прилетіти не міг. І про це знову говорив Блінкен під час вчорашнього візиту в Україну. Відповідно, знову сформулював це таким чином, що він, чи сама Україна має обиратись цілі для удару, але типа Сполучені Штати не підтримують, не стимулюють Україну бити по території Росії. Дав ще 2 мільярди доларів, принаймні пообіцяв на розвиток української оборонки. Але найцікавіше це те, що Блінкен сказав слово «вибори» в контексті України. Процитую, щойно з'явиться така можливість, всі українці, в тому числі ті, що змушені були виїхати за кордон, зможуть скористатися своїм виборчим правом і бути переконаними, що процес виборів вільний, безпечний і незалежний. От з чого б це цікаво, держсекретар сам заговорив про вибори в розпал війни в Україні. Ну, насправді, треба ще перемогти для того, щоб вибори проводити. Це якась дивна заява, хіба ні? Добре, зараз я про цю заяву скажу, а буквально кілька слів перед тим про інший контекст. Це хаотично після прориву на Харківщині, це знову те, що я знаю. Це не припускаю, а саме знаю. Був оголошений конкурс для говорячих голів, так званих позитивних блогерів, вигадати будь-які відмазки і пояснення, чому нема фортифікації. Ну, от найдурніший був вихід. Фортифікації є, тільки ми їх не знаємо, не бачимо, вони десь дуже далеко. А друге, це наскільки я розумію, це Плієнко придумав цю версію, що в нас ця проблема тільки через те, що нам не дозволяли бити по російській території американським озброєнням. Ну, перше, у нас є власні озброєння. У нас є власна артилерія, в нас вже є Богдани. Якщо ви бачили там зосередження, якщо ГУР розумів, що там відбувається, дрони все. У нас дрони вже дістають, ударні дрони, які серйозно мають ударну силу, дістають на 1500 кілометрів глиб Росії. Чому на 15 кілометрів не можна було нанести удар? Куди б'ють наші системи залпового вогню, куди дістають наші власні?
сучасні засоби ураження. Чому цього не можна буде зробити? І тепер знову ще момент брехні цієї відмазочки. Це те, що насправді ворог готувався до подальшого наступу не на території Росії. Те, що в нас оголосили сіра зона, цю сіру зону контролювали вже росіяни за півтора тижні до вторгнення. Вони туди завели свої війська. Це всі бачили наші військові. Чомусь їм не надали наказу атакувати росіян на українській території. По цій території можна було бити всім. Є назви сіл, є зйомки з дронів, де видно, як росіяни спокійно, пішими колонами, один за другим, мусачком, ідуть по тій так званій сірій зоні для початку далі наступу. Підходять туди до наших позицій, де нема наших військових, де нема укріплень, де розтягнуто, о, появилось світло нарешті, де розтягнуто оборону на мізерний невеличкий підрозділ на десятки кілометрів. Отаким чином це відбувалося. Хто забороняє українській армії бити американською зброєю по українській території? Наступ готувався, накопичення військ було на українській території. Тому це спроба відбілити себе, це не зовсім чесно і не зовсім добропорядно. Не треба відбілювати, треба дійсно покарати винуватих і зробити так, щоб на Сумщині не повторилося це. А там зараз готується, по-моєму, дуже велика ймовірність, ну, принаймні, Буданов про це казав, що буде точно те ж саме. Нічого не відготовлено, ворог спокійно собі зайде на ту сіру зону і звідти почне наступати. І знову будуть казати, що чомусь американці винні. Тепер щодо виборів. Насправді, ніхто не каже, що під час війни треба проводити вибори. Але в Америці є проблема для команди Байдена, про це багато говорять. Це легітимність української влади, власне, Володимира Зеленського після 20 травня. Тому так поспішали з рішенням про забезпечення оцих поставок Україні. Вже зараз, коли йдуть вже окремі транші постачання зброї, це не має значення, тому що це розмови з урядом, це розмови з Міністерством оборони, вони зберігають свою легітимність згідно з Конституцією. Цей момент, буде влада легітимна чи ні, ставиться під питання. І тому, нагадують, ви маєте пам'ятати, що при першій належній умові, можливості, ви маєте провести вибори. Ви не можете затягувати воєнний стан, коли зупиниться висока інтенсивність боїв. Про ніяку перемогу вже взагалі не йдеться. Для того, щоб перемогти, треба було трошки по-іншому поводитися, починаючи з осені 22-го року. Розпустити ставку Верховного Головнокомандувача. Так, бо в мене вже пішов внутрішній інтернет, вже запрацювало нарешті свій з роутера. Вже не переключаюся на на сам ноутбук, у нас залишилося пару хвилин. Отже, насправді мова не йде про те, що під час бойових дій, активної фази, обстрілу ракетами тощо, мають бути проведені якісь вибори. Ні, про це мови нема. Нам просто говорять, ніхто не допустить якоїсь узурпації влади, перетримування її, ніхто цього не сприйме. І тому тільки появиться така нагода, ви зобов'язані це робити. Тим більше адміністрація Байдена дуже важко переконувати опозицію свою, республіканців, які дуже жорстко реагують на непроведення виборів в Україні. От саме республіканська партія чітко ставить питання, 20 травня ми не бачимо в Україні легітимної влади. А адміністрація Байдена каже, ситуація така, війна, все, треба якимось чином на це закрити очі. Але вони пояснюють, що довго закривати не можна. Тому, ще раз, мова йде не про те, що вибори в час активної бойової стадії. Вони не наполягали на цьому, відповідно, в останню неділю березня, не наполягають і зараз. Але вони наполягають більше. В словах Блінкена є дуже чіткий посил. Якими мають бути ці вибори? Це не мають бути якісь вибори з рецидивами воєнного стану. Воєнний стан скасований, а я нагадаю, військові адміністрації продовжують діяти ще 3 місяці. Це не місцеве самоврядування, це абсолютно тоталітарна військово-цивільна влада, яка обмежує права і свободи. Обмеження далі діють на певні засоби масової інформації, тощо. Це має бути все одномоментно скасовано, це наполягання американців. Навіть ті випадки, коли у вас закон дає вам право продовжити певні обмеження, ви маєте їх не допустити. Ви маєте для проведення чесних виборів повністю відновити 100% свободу слова, масових зібрань, акцій і тому подібне. Оце це про те, як мають проходити ці вибори, яким чином це має працювати, щоб не було спроби владі законсервуватися навічно і перетворитися на ще один лукашенківський чи путінський режим. Це дуже тривожить наших союзників, і вони на цьому серйозно наполягають. Тому ще раз, іде мова про
не про вибори зараз, коли це нереально, ніхто цього не ставить. Про те, які мають бути ці вибори, і що вони не можуть відкладатися довше, ніж виникне певна обставина, коли вони можуть бути технічно проведені. До речі, Ентоні Блінкен зробив ще ряд заяв, які стосуються реформ, демократії і недопущення всього того, що у нас, на превеликий жаль, відбувається. Американці втрачають терпіння, вони виділили кошти для допомоги Україні, але, знаєте, далі вони починають вже говорити той ж самою, тими ж самими фразами, які ми говорили про Афганістан напередодні і рішення ще при Трампі, напередодні рішення про виведення військ з Афганістану. З нами починають говорити приблизно такими словами: або у вас демократія, або ви не союзники. Ну і про зміни влади на болотах. Шойгу в секретарі Совбеза, а пару його заступників СИЗО. Цікаво, правда? Патрушева помічники Путіна, увага, з суднобудування. Ну хіба що з паперових цих корабликів, знаєте. А на керівника Міноборони Росії ставлять економіста, який буде будувати радянську економіку, заточену на ВПК. Що це таке Путін задумав? Ні, насправді для нас це ризикована штука. Ми не знаємо, як воно запрацює, але те, що ми зараз бачимо, це інтенсифікація мілітарної держави. Це напрямок Шойгу відомий, це масові розкрадання армії, масові. Шойгу зараз перебрали відсійник. Там, на жаль, в Україні та сама історія, не конституційність місця, а персоналі, яка на ньому є, визначає впливовість того чи іншого органу. При Патрушеві Совбез був центром ухвалення всіх рішень на Раші. При Шойгу це так, як у нас, пригадайте, при Турчинові РНБО це була надпотужна структура, яка керувала всією обороною, все координувала. Прийшов, коли от Данілов особливо, коли прийшов, це став відстійник, який не мав жодного впливу, а так просто поговорити і формальні рішення передати президенту на підпис, як в вигляді указів і все. Те саме зараз відбувається там. Я не маю до кінця впевненості, але як на мене, Чемузев, Патрушев і Мішустін – це сьогодні тріумвірат рашистської влади, які керують країною. Як називаються їхні посади? У Мішустіна – прем'єр-міністр, Чемузов взагалі нібито ніяк не називається, впливає на третину впливів, а Патрушев – ніби радник президента. Були думки, що його зроблять головою адміністрації президента. Ні, вирішує просто радником. Це формально, це не має значення. Якщо його такі зуміють, там Мішустін з китайцями і Чемісов посунути, в такому випадку він втратить вплив. Але на сьогоднішній день він особисто, не маючи на це повноважень формальних, веде засідання отого совбезу, на якому мав би головувати Шойгу. Ну, кажуть, Шойгу ж тепер піднявся до найвищого органу управління в Росії, який зараз реально був, до чого був найвищим. Ні, Шойгу втратив. От зараз іде зачистка всіх людей Шойгу в Міністерстві оборони. Їх арештовують, їх звільняють, там буде повна зачистка. І ще раз кажу, для нас це дуже серйозне нагадування. На Росії зараз найімовірніше перестануть красти на оборонній галузі. Якщо вони там дуже масово розкрадаючи, зуміли зробити оті лінію Суровікіна, ви знаєте, наскільки вона жорстка, всі зусилля нашого контрнаступу в 23-му році об неї розбилося, ми не змогли її ніде прорвати, крім, може, першої лінії біля Роботиного, і все, то уявіть собі, яка буде відмінність, коли в нас крадуть ще більше, ніж крали рік тому, а на Росії раптом на сфері Міноборони перестануть красти. А там розкрадання десь третина було. От зараз це все вилиється в танки, вилиється в ракети, посилення оборонної промисловості. Той ж самий Біусов, міністр новий, він об'єднує ці два напрямки, і він спроможний це забезпечити. Тому насправді для нас загроза зростає. Дуже сильно зростає, якщо в нас не поміняється все так само. Оборона має стати чистою від корупції, а вона, в нас корупція в ній зростає буквально кожного місяця. Таке відчуття, що в нас ніхто не збирається воювати далі у владі. Ну, тому, ще раз кажу, на Росії поки що я бачу тріумвірат. Мішустін – це китайці, це китайські впливи в Росії, і тому, очевидно, через нього будуть проводити ідею мирних переговорів. Патрушев – це власник так званого Оменського кейсу. Я думаю, що у вас в ефірі Григорій Омельченко, коли був, він говорив
пояснював, чому це має значення. І Чемізов – це такий затятий яструб. Ну, власне, Патрушев і Чемізов – це два яструби. Тому зміна їх на посадах, переміщення особливого значення не має. Просто стара команда Шойгу втрачає практично всі повноваження, але їх не позбуваються. Їх просто зливають від стінок, де вони мають собі добути до офіційної пенсії, до офіційного відходу вже остаточно з політики. Так як в нас через РНБО зливали тих, кого треба було відправити тихенько на пенсію, щоб не дуже шуміли. Змін особливих кардинальних я не бачу на Росії. На мій погляд, там далі, там посилення яструбів іде. От це десь я би сказав так. Да, є таке саме відчуття, але в будь-якому випадку я вірю в те, що оце перетряхування, вибачте, Міноборони певною мірою зараз дестабілізує ситуацію. І якщо що, то нормальна країна, ну точніше, нормальний супротивник мав би скористатися цим моментом. Бо як росіяни, до слова, скористалися, коли відбулися зміни, коли пішли із Залужного. Дякую вам величезно. Хочу вам сказати, що чат нас вас дуже підтримує. Кажу вам дякую. Дякую за цю надзвичайну аналітику. І відповідно, ми так само вам щиро дякуємо. За два тижні знову побачимось. І дякую за те, що я бачу, що ви будете дивитись наш канал. Інтерв'ю з Амельченком у нас вийшло просто надзвичайне. Так само глядачам, які зараз дивляться, хай дивляться. А пане Тарасе, щиро дякуємо. Бачите, навіть в прямому етері ми спостерігали таку магію, як появлення світла у вас. Тому дякуємо щиро за ваш час. Попри погану якість, поганий інтернет, все одно ви з нами вийшли, і ми дуже вдячні вам за це. Вам дякую, і ну, щоб всім було світло, щоб була все-таки перемога, а не якісь дуже гнилі домовленості, ну і дождатися миру, і щоб менше таких сюрпризів, як ті відключення, то що було. Дай Боже, а вам зростання просто колосального глядачів і партнерів. Запрошуємо вас стати нашими спонсорами, зробити це легко, просканувавши ось цей QR-код, який я бачу перед собою на екрані, і стати спонсором всього за 100 гривень на місяць. А також ми з вдячністю приймаємо одноразові донати, тож посилання на картку Монобанк та PayPal є в описі під цим відео.